просять, щоб ти допоміг зв'язатися з їхніми рідними, там поговорити по телефону, ще якимось чином? Дивись, ну ти розумієш, що я не маю таких повноважень, що, мовляв, я через, ну тобто через мене з ними можуть зв'язатися, так умовно. Там був росіянин, він служив на Курілах, і, наприклад, він потрапив в полон, і його сестра його побачила, і вона написала, що це мій брат. Ми з ними старалися, тобто ми хочемо робити кроки далі, так? Ми хочемо з ними говорити, ну, щоб вони дали інтерв'ю. Поки що то трохи важко якби рухається в цьому напрямку, але все-таки, якщо з ними хтось виходить, з нами хтось виходить на контакт, то ми стараємося продовжити розмову і це все публікувати, щоб якби росіяни і українці бачили, що є. Тобто ми робимо кроки в тому напрямку, поки що, ну, якось туговато це йде. Все-таки вони мають статус військовополоненого, я журналіст, і якийсь вплив, ну, тобто, навіть якщо би я хотів це показувати, то все-таки є певні обмеження. Любомире, можна побажання від мене, як від глядача, так? Я буду дивитися ці матеріали, я ще не бачив, але я буду дивитися, і просто від мене побажання. Візьми, будь ласка, можливо, ви це робите, до речі, можливо, ви це робите. Візьми, будь ласка, планшет і покажи їм злочини російської армії. І фіксуйте, будь ласка, їхні емоції, їхні очі, так? І коментарі, от просте питання, навіщо? Навіщо? Можливо, ви ставите це питання, вони відповідають на нього чи ні? Ну, дивись, там трохи є, наприклад, ми цього поки що не робимо, наприклад, там я декому показував, там і фотографії азовців, в якому стані, руки, ноги, як вони приїжджають, ці хлопці. Але, що є цікаво, так, от я просто, мені час від часу пишуть росіяни в особисті на Фейсбуці, які нас дивляться, що я помітив, так, я думаю, що це наше трохи недопрацювання як журналістів, от я часто як журналіст згадую, ну, ви, наприклад, не чули про події там в Ірпіні, в Бучі, наприклад, чи в Ізюмі, братські могили, вбивства. Любомире, маємо завершувати, тому дуже мирного. Коротко. Да, мирного. І вони мене просять, самі росіяни, які дивляться наш Ютуб, вони просять пояснювати, що таке Буча, що таке Маріуполь, тому що там є повний інформаційний вакуум. Хто хоче трохи більше дізнатися, хвилинка реклами, Львів Медіа, Ютуб, дивіться нас, коментуйте і підтримуйте.